Сьогодні ми шукаємо ідеальний стейк в М'ясторія на 6-му поверсі в ЦУМі. Коли ми говоримо «ідеальний», ми маємо на увазі такий сорт стейку, який має смак справжньої яловичини та теплий аромат соковитого м'яса, що буквально тане в роті. Взагалі, свіже яловиче м'ясо завжди трохи жорстке. Іноді настільки, що навіть краща свіжа яловичина може бути схожа на стару взуттєву шкіру. Таке м'ясо не пройшло процес дозрівання належним чином. В магазинах М'ясторія представлено два види дозрівання – це сухое дозрівання і влажне. Процес природного дозрівання спричиняє руйнування волокон у м'ясі так, що м'ясо пом'якшується до того моменту, коли його споживання стане насолодою. Однак це дуже складний процес. Перший – це вологе дозрівання, де м'ясо ріжуть на порції та тримають у вакуумі 2-3 тижні при контрольній температурі 0,2 градуси. Під час цього процесу більша частина надлишкової вологи в м'ясі втрачається. Після цього те м'ясо, що ви купуєте, є 100% чиста яловичина. Волокна розміщаються, він достатньо м'який, ніжний. Такий стейк ідеально підходить для приготування medium rare або medium. Стейк вийде м'яким та соковитим. Другий метод – це сухе дозрівання. Тут м'ясні відрізи розміщують у спеціальній камері, де одна стіна виготовлена з гімалайської солі. І м'ясо насичається іонами солі, уходить лишня влага, ферментується край, зміняється цвіт, відбуваються складні біохімічні процеси. Це коли м'ясо захищене від бактерій природною молочною кислотою, дозволяє йому повільно дозрівати до моменту, коли воно стане ніжним та готовим до споживання. Стейк сухого дозрівання має темно-червоний колір із чітким горіховим смаком і ідеально підходить для приготування blue rare, rare або medium rare. За всіма правилами, ідеальний стейк повинен бути добре дозрілим, зачищеним, обсмаженим на грилі приблизно по 2 хвилини з обох сторін, приправленим сіллю, перцем та поданий, звичайно, із чудовим червоним вином. Вишукано.